L'Église adventiste sert de centre d'évacuation à Kiev, en Ukraine. Les églises adventistes en Ukraine restent des lieux de culte, tout en continuant à ouvrir leurs portes pour accueillir les personnes déplacées. La clinique adventiste héberge plus de 200 réfugiés. Cette information et d'autres encore sur ENN. L'Église adventiste fonctionne comme un centre d'évacuation à Kiev, en Ukraine, en aidant les adultes et les enfants à fuir les horreurs de la guerre. Ми пройшли евакуацію від 2014 року. У нас дуже великий досвід координації цієї роботи, допомоги в цьому. Тому я не міг не лишитися, маючи сьогодні такий досвід і ті компетенції, які сьогодні маю. Зараз ми знаходимося біля Дому молитви, це Голосіївська, 57, де утворений такий координаційний штаб по допомозі по евакуації. Також тут є місце збору для тих людей, які хочуть евакуюватися. Це здебільшого діти, потім жінки з дітьми, багатодітні родини. Крім того, що ми займаємося евакуацією, це по місту Києву, також ми координуємо сьогодні евакуацію практично по всім тим гарячим точкам, які сьогодні є. І сьогодні ми потребуємо саме велике, це організація зелених коридорів. Тому що сьогодні дуже багато людей, які скупчені, які сьогодні просять допомогу, вони лишилися в Маріуполі, є в Харкові, Чернігівська область. Ми потребуємо транспорт для того, щоб можна було доставляти людей. Сьогодні ми користуємося такими короткими маршрутами, щоб покинути зону бойових дій, а там далі вже переправляємо. Якщо ви знаєте, то сьогодні транспорт железнодорожний, він дуже тяжко працює і дуже велике скупчення сьогодні людей на железнодорожному вокзалі. Я там всі ці дні практично кожного вечора буваю. Ми також відправляємо там дітей. До прикладу, вчора ми відправили близько 600 дітей. Це діти з інвалідністю, це сироти, це прийомні сім'ї, багатодітні сім'ї, сім'ї ДБСТ до Польської Республіки. Це по програмі «Київ Хелп». Люди постійно сюди з'їжджаються. Хтось привозить продукти харчування, хтось їх забирає, продукти харчування. І ви знаєте, от якраз ці дні дуже сильно відчувається такий український згуртований дух, коли одні люди привозять, другі забирають. І ніхто не бере лишнього. І ніхто не запитує, куди це піде, тому що всі знають, що це буде для добра, для хорошої справи. Коли сьогодні приїжджаєш і десь комусь щось допомагаєш, і бачиш ці обличчя, бачиш цю силу в очах, силу духа, становиться спокійно, і ти знаєш, що цю націю. Les centres d'accueil adventistes aident les réfugiés de différentes régions du pays. Chaque lieu de refuge dispose de matelas et de draps. Les gens peuvent y rester aussi longtemps qu'ils en ont besoin pour se reposer après un voyage épuisant. Les habitants de la région viennent dans les églises, convaincus que Dieu protège son territoire. Ils y trouvent la paix en rencontrant les membres de l'Église. Ces amitiés ouvrent la voie à des discussions bibliques. Ils adorent, prient, chantent, lisent la Bible et les ouvrages adventistes pour fortifier leur esprit dans les moments difficiles. Les églises ne sont pas seulement un lieu de refuge sûr, mais elles restent des lieux de culte pour beaucoup. Certaines continuent à baptiser. En partenariat avec Hope Channel, l'agence humanitaire ADRA aide à répondre efficacement aux différents besoins des réfugiés. Depuis de nombreuses années, les campus et les cliniques adventistes en Ukraine fournissent un hébergement, de la nourriture, des conseils et des soins médicaux. Mais aujourd'hui, ils servent d'abri. À titre d'exemple, la clinique Our House accueille 200 réfugiés. Le centre adventiste ukrainien d'enseignement supérieur a aidé ceux qui en avaient besoin, tandis que les étudiants rentraient chez eux. Les églises répondent aux besoins de la population en coopération avec ADRA et Hope Channel. L'un des studios de Hope Media est devenu un abri anti-aérien.
Это все в подвале. Les membres de l'Église adventiste en Ukraine s'engagent de façon active pour venir en aide à la communauté. Les adventistes cuisinent pour les réfugiés qui traversent les frontières de la Roumanie et de la Moldavie et nourrissent les citoyens qui attendent un transport à la gare d'Odessa. Une cuisine a été construite à Moliv-Podilsky. À Starokonstantinov, ils ont visité les soldats chez eux et ont apporté des messages d'espoir et de réconfort ainsi que des fournitures. À Kelmnevski, les membres de notre Église font également office d'aumôniers et ils aident aussi à creuser des tranchées. Ils construisent des abris pour les jeunes de Kiev, sauvent des vies, fournissent des repas chauds aux sans-abri et déplacent les enfants des orphelinats vers un lieu sûr. Les adventistes de Mogliv-Podilsky ont nettoyé la route où se trouvait une longue file de réfugiés qui se rendaient en Moldavie et ont aidé les familles handicapées à Konotop. Les adventistes servent en tant qu'anges d'espoir pour le peuple. Nous serons bientôt de retour avec d'autres nouvelles pleines d'espoir provenant de l'Ukraine. Que Dieu soit avec vous tous.